Я зараз мешкаю в місті Херсон. Сам я кримчанин, але за постановою Кримської прокуратури вже 4 роки не в'їзний до Криму, тому що я є членом Міжлісу кримськотатарського народу та вів активну роботу по захисту прав кримських татар та інших громадян України, які мешкають в Автономній Республіці Крим. Меджіда Сулейманова до Миколаєва запросила землячка Фероза Ібрагімова. Чоловік каже, про долю кримських татар треба говорити. Я гадаю, що це дуже важливо і дуже мало робиться для того, щоб вся країна знала, хто такі кримські татари, як вони відстоювали Україну за все це прошедші роки і що зараз відбувається в Криму. На зустріч прийшли користувачі бібліотеки, студенти історичного факультету одного з миколаївських вишів та представники кримсько-татарської громади. Ми хочемо акцентувати увагу на тому, що 44-й рік не був просто так, що до цього був дуже довгий час, починаючи з 17-го століття, з подій 18-19-го століття, коли татар просто змушували відмовлятися від своєї території, змінювати своє місце проживання, де і імперська політика російської держави зараз, знову ж, якби ми маємо бачити це в відродженні сьогоднішньої політики Кремля. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.